З боку Російської Федерації все виглядає так, що вони реально готуються. Вони розганяють економіку, ставлять на військові рейки, і ті 3 мільйони снарядів, які вони зараз вже виробляють в Росії на рік, це ж не тільки для України. Перекидання ядерної зброї до Білорусі, перекидання іскандерів та С-400 до Білорусі. Ну, це, я думаю, що сліпий тільки не побачить, що щось готується. І, чесно кажучи, є різні оцінки. 26-й рік, мені здається, аж занадто оптимістичним. Є деякі оцінки, що це може статися найближчими місяцями, а не роками.